Доброго вечора, друзі. Ну що ж, сьогодні... Ми вас не бачимо, але ми вас відчуваємо. Доброго вечора, Христос рождається.
наступна пісня не виконувалась, мабуть, наживо в Робчику скільки, щонайменше? З 1991 року. Так довго не жив, Юрій. Холєра, не? Ось. А називається вона «Іронім Босх». Світлана Кирильчук. Можна трішки.
диригент Роман Мальчишин. Прекрасный оркестр.
щастя. Покутський бліз на душі Руслана Михайловича. І прекрасний фільм. Дякую. Моїм же паром промовляє
почалося тоді, в грудні. В грудні ми написали. Аве патріарше, судячи з розвідувально-шпигунської інфи від Цукерберга, ваша мость десь на теренах Речі Посполитої. А тим часом на Вкраїні Милі, там, де Полтва реве ревуча, стоїть собі оперний сіатр і чекає 8 січня на виступ Мертвого Півдня навіть з оркестрою. І є серед пісень у них етюд з воронами та коло. Тож чи пасувало б самому патріарху проігнорувати сцену цісарської опери від Львові? Чи готовий він стати пліч-опліч з півнями тертими і загартованими і вшкварити ці дві милі баляди? З правильним шацунком Роман Сідовчайка, дня 17 десембра, року Божого, 23-го. І знаєш, що Юрку він мені відповів? Не знаєш? Слухай. Дорогий друже Сіга, дуже радий, щось написав. Так, я ще до середи в Ганзейському Данзигу, відтак вертаюсь домів. Щодо опери в Львові, то з певністю з вами там зіграю. Дякую за запрошення. Так пообіцяв, то хай виходить. Вітайте патріарха Бубаву! Христос рождається. Час від часу мене запрошують поспівати в опері. Я думав, ви не засмієтеся, я тут мав сказати, іде ваш сміх. Але ви смієтеся, слава Богу. А попереднього разу це було, ну, взагалі чомусь тільки у львівській опері. Попереднього разу 19 років тому. У січні 2005-го, і тоді тут був «Плач Єремії». Але в мене є ще один спогад, пов'язаний з цією сценою, бо я взагалі вже боюся згадувати, в котрому році це було, але я одного разу тут на ній переночував. Разом із 8 іншими поетами. А о 8 ранку розпочалося таке дійство, яке називалося «Прокидання поезії». І о 8 ранку в неділю тут була повна зала. І це був 90-й рік і фестиваль «Вивих», де я вперше почув і побачив цих чудових, цих фантастичних музикантів. Мертві півень, я хочу, щоб ми їм усі тепер подякували. І я радий, дуже радий, що львівська опера відкрита для таких вивихнутих людей, для цих вивихнутих музикантів. І я вже недовго тут буду стояти на цій сцені, але ми почнемо воронами. На цьому світі стільки рано шукати.
Ригає сльоза над місто плине, автобуси приходять і відходять, і в наших кухлях писаної глини, і в наших кухлях писаної глини колишиться гірка бурштинна подать. Стоять солоді без гоміння.
Дякую. Друзі, ви знаєте, вчора сталася трагедія насправді. Я думаю, ви всі чули, що загинув поет Максим Кривцов. Зараз ми хочемо присвятити йому пісню на вірш Юлії Мусаковської, яка мала бути сьогодні тут, але вона просто не в силах була прийти в зв'язку з тим, що сталося. Вони були хорошими друзями. Втім, пісня для Максима називається вона «Телесіка». Нарешті, да, що, нарда, є, да, що, рейме, що, рейме.
Дякую. Ну і найкрутіше, як без вас. Thank you.
знаєш, сестричко, все одно нікому, крім нас, не болить. Від наших з тобою шкідлив, звучить у все, сестричко, ще є між нас. Чого між нами, сестричко, дуже свіженько наша пісня на слова тієї ж Юлії Мусаковської, яка називається «10 куль». Десять куль жебер принесли,
Цикл цих віршів є продовженням Богдана Ігора Томича, такий собі алюзії. Дуже кайфовий, зелений. Автор ось. Ромчик чай.
Цілую за мене.
і чиялась зрада. А виходили біблі, не виноградар, на брамах бур зіп'яти сподар. А з радіочині віздайдар, хоча йому й забрязкала естрада. Туди де всюди відбувався сон, тяжкий, похмільний, після новорічний. Туди не кожен п'яний був зустрічний, а всі зустрічні п'яні в унісон. Співпалили, забувши про позор, хоч ми були в мов потрібні актори. І в нас був Ігор, він сурує нас.
Спасибо. Роман Мальчишин. Аранжування струни. Ігор Мицелюк. Концертмейстер оркестру Марина Громадська. Чудовий оркестр. Дякуємо. Дякуємо. А зараз я хочу запросити на цю сцену співачку, яка особисто мені дуже-дуже подобається. Я в свою чергу розказав хлопцям теж про неї. Це її доробки дуже цікаві. Я думаю, ви точно про неї чули, знаєте її з різних мереж і так далі. Це Софія Лишишак. Вітайте! Thank you.
ще. І на завершення ми хочемо запросити сюди проект, який вразив, я переконаний, мабуть, весь світ минулого року. Це проект, який називається «Коло раю», який виконали декілька творів тут в соборі, гарнізонному храмі, просто божественно. Уляна Горбачевська і проект «Коло раю». Ось зажурилися. Зараз будемо зимову казку творити. Пропоную всім разом уявити зимовий вечір, засніжені горби і відтворити фактурними звуками. Пробуємо. Yeah!
Дякуємо, друзі, на цьому будемо прощатися з вами. Спасибі за цей чудовий вечір. Це була справжня мрія. Але з вами. Обіцяєте? Обіцяєте? Дякую.
наші гості. Вельмишановні, патріарх Бубаву. Але давайте тоді дійсно вже не сидіть на тих креслах.